Здравствуйте, вы смотрите «Первый городской». Меня зовут Антон Равицкий, это проект «Интервью дня». И сегодня гость этой студии Олег Скрипка. Здравствуйте, рады вас видеть. Ваш визит, можно сказать так, приурочен к тому, что идет подготовка, идет действие вашего тура с джаз-программой. Честно, я помню, когда появился ваш коллектив, вы были необычны, вы были очень яркими, и вы были абсолютно не похожи на то, что происходит. Вы выбрали совсем другое направление. Сейчас вы возвращаетесь к тому, что можно назвать классикой, прошлому, к джазу. Как появилась идея, в принципе, ну, развивать это направление? Доброго дня, Антоне. Доброго дня, одесити, одеситки. Ми всі пам'ятаємо фільми радянські «Веселі ребята», всі пам'ятаємо пісні Утьосова. І, тобто це є в нашій крові, це є наша традиція. От, просто все одно так, якийсь такий шансон довоєнний, він присутній і в рок-музиці, і те, що я співав. А так сталося, що мені платівка потрапила десь років 5, може, до рук, український довоєнний джаз. Я послухав, розкішна музика, невідома тут, ну, там, в центральній Україні. Я записав альбом, назвав його «Жоржина», і спало мені на думку створити ще концертну програму. Я зібрав бенд, який назвав «Джаз-бенд Забава». От, і поїхав з ним в тур. Тур відбувся по Україні. Я почав з Києва, з'їздив в Дніпропетровськ, Харків, Львів. От, і зараз це завершальне місто в Одесі. І коли я будував тур, там не дарма я вибрав таку точку завершальну в Одесі, тому що це в Одесі це відповідально. Зіграти джаз, заспівати, тому що Одеса любить джаз, Одеса цінить джаз. І мало того, що я вважаю, що Одеса є колискою світового джазу. Світового, ще раз скажу. Кожному одеситу це буде приємно слухати. Ні, ну це правда, тому що не так давно я довідався, що такі дві постаті в світовому джазі, як Гершвін, він має коріння з Одеси. І виявилось, що Луїс Армстронг, він був вихований людиною, його відчим був одесит. І тому, от коли Армстронг співає, це ми чуємо, як це шансон. Ну, таки в гарному розумінні шансон. У нього така манера. Виявляється, що така є вже там, ну, якби, така лінійка там з Одеси спостерігається. От, і я з цією концертною програмою частково вже багато разів в Одесі грав. Це був недавно концерт, мій виступ на джазовому фесті, Одеса Джаз Фест в вересні. До того прекрасно у вас музикальне кабаре, музикальний кафе було Уточкіна на Дерибасовській, там декілька разів виступав. От в Садах Побєди я виступав. От, і я просто вже знаю, що Одеса сприймає класно таку програму. Мало того, коли я готував свій концертну програму, я зняв кліп на пісню «Поразка», пісня на слова Богдана Веселовського і музику. А пісню я знімав саме в Одесі. Кліп знімав в Одесі на Потьомкінських сходах і в клубі Бернардаццо, от, і на вулицях Одеси. От, тому я вважаю, що для моєї програми якраз от одеська атмосфера, вона якраз пасує. В принципі, вважається, що джаз – це, ну, все же елітарна музика. А шансон в нашей стране воспринимается чаще, ну, не так, как это воспринимается на Западе. Вы много времени работали во Франции. Для вас шансон – это, в первую очередь, я подозреваю, Шарль Азнавур. Если произнести шансон в Украине, в первую очередь вспоминаются люди там, с фамилиями «Суровый», «Северный» и подобное, и как бы о тяжелой лагерной доле. А ваша публика, которая приходит на концерты, а насколько она соответствует тому, что вы пытаетесь
пытаетесь донести вот эти старые мелодии? Это классика джаза? Либо все же ожидают, что наконец-то Олег понял, что людям надо, и споет про побег и лагеря? Про правду. Да. Я вважаю, проблема не в стилі, проблема не в тематиці, а проблема в якості виконання. Коли я дізнався, про що ж співається в французькому шансоні, переводить і лучше. Про що співається іноді в джазі американському, теми можуть бути абсолютно аналогічні. Наприклад, більшість пісень французьких шансонних – це теж про важку долю якихось хлопців з вулиці напівкримінальних і дівчат, які знають і вулицю, і все знають. А от, наприклад, ми всі знаємо цей «Дім сонця, що сходить» пісня. Да. Там, так, пісня про тюрму? Це про зону конкретно пісня, а як вона, як романтично звучить. Головне, як виконати. І все, головне якості. Я борюся за якість. Я вважаю, що французький шансон, він має спорідненість з нашим романсом. Тому, шансон, він походить з романсу все ж таки. Це така пісня про життя. Более того, на самом деле, много эмигрантов после революции, попавшие во Францию, оказали большое влияние на формирование стиля. Великий вплив створили, вони створювали кабаре, так звані російські-руські кабаре, хоча більшість виходців це було саме з України, більшість. І один з гуру французького шансону, стилю французький шансон, є Олександр Вертинський, той хто народився в Києві і навчався в театральних школах київських, і він привніс у цей театральну подачу в пісню. Це цей стиль кабаре був створений саме Вертинським. Він робив театральний грим і театральні костюми використовував там. Вот как раз хотел сказать, что многое, вот, наверное, в вас есть от Вертинского, поскольку часто в своем исполнении вы позволяете себе там преувеличить какие-то вещи для того, чтобы донести до зрителя, до слушателя какую-то свою мысль, какой-то посыл. Вы очень ведете себя... По-театральному. Да. По-театральному, потому что я, в принципе, мое походження з театру, це і об'єднує з Вертинським. Я театральними засобами працюю на естрадній сцені. І інша людина, вона створила найвідоміше кабаре 20-го століття, на початку 20-го століття, це Петро Лещенко з Одещини. І він виїхав, він був громадянин Румунії, він створив в Бухаресті кабаре. Це було найвідоміше кабаре, найбільше кабаре. Їздили до нього всі ергерцоги, всі принци до нього їздили. І навіть таємно їздили радянські комісари. Там такі високопосадовці їздили до нього в кабаре таємно. А в нього це відомо, що він сам був ще і співав, і ще він танцював. І в нього був створений танцювальний колектив, і дівчата в нього танцювали канкан в українських строях. Це відомо. І тому ми маємо безпосередній стосунок до кабаре, до... Тобто у вас ще огромне кількість ідей, які можна приспособити к нинішньому времени для того, щоб зробити може в майбутньому і пісні Вертинського поспівати, і пісні Петра Лещенка поспівати, і врешті-решт створити канкан в українських строях. Вас очень с большим интересом воспринимает зритель, современный, который воспринимает сейчас вашу программу джазовую. Она людям нравится, она позитивна, на людей она производит действительно очень хорошее впечатление. А ваши старые поклонники, те, кто помнят коллектив «Вопли Видоплясова», насколько они дружелюбно воспринимают ваш новый творческий порыв? Нормально сприймають, тому що пісні мої, вони є в програмі, і ці ж люди дорослішують разом зі мною, країна дорослішає разом зі мною. А з іншого боку, драйв теж присутній, і іноді концерти вдається і підняти публіку, і якби публіка танцює. Тобто головне, я ж кажу, якість, щоб якість була, тоді але оцей стиль, він
Ну, я використовую для такого меседжу, що ми країна, яка розвивається, яка йде вперед, і нам треба створювати, як сказати, ну, вишукане суспільство, високий стиль нам необхідний, тому що за радянські часи пропагувалася, от Україна, вона бідна така, ну там є там ті пісні народні про важку долю і тому подібне. І завжди закривалася та інформація, що міста українські, Київ, Одеса, Львів, вони були і давно, і в середньовіччі, і в давні часи були, і була безумовно міська культура, і джаз це є міська культура, і на сьогоднішній день в принципі, українці це є переважно міські мешканці, яким розказують про борщ, про галушки, вишиванки і тому подібне. Це все здорово, але це не є достатньо. Ми не можемо бути повноцінним народом. От і нам треба десь розважатися. І ще повертаючись до того, що ну, чи є джаз елітарним, чи не є нелітарним, до війни джазова пісня це і була естрада, те, що співали. То ще співають всі. От, і скоріше свінг все-таки. Ну, свінг чи як ще Діксіленд. Ну, я хочу повернути джазу людське обличчя. Це не іменно рафінірований джаз, який ми його іноді бачимо на там, виступленнях абсолютно западних колективів, він все ж реже, він не так широко розпространявся серед публіки. Він має місце там на існування, зарозумна рафінована музика, але джаз може бути загально популярним, як, наприклад, от ЗАЗ співає джаз, чи як і Winehouse. Теж вона співає джаз, але це для всіх. Наприклад, знову реабілітувати шансон, наприклад, ну навіть кримінальний одеський шансон. Прекрасний виконавець, я вважаю, Аркадій Сєвєрний. Він же з Одеси, да? Аркадій Сєвєрний. Я вважаю, це кримінальний джаз, але це прекрасне виконання, прекрасна подача. В своє час і любимий одеситами Утьосов виконував так звані блатні пісні. Все зависит, как вы правильно заметили, от мастерства исполнителя, от уровня того, как это было подано. Володимир Висоцький, вуаля, він відомий у Франції, і тому він став там популярний, тому що він якраз подавав цей російський шансон на високому рівні. Тому мого джаза великі перспективи. Я говоря о том, что Украине в период ее становления необходимо формирование новых вкусов, не могу вспомнить о том, что вы выступали не только в больших городах и в концертных залах, вы выступали практически на границе зоны АТО в Днепропетровске, вы встречались с людьми, которые сейчас воюют, вы исполняли для них. А насколько эта музыка актуальна сейчас для этих людей? Насколько именно она нужна? Как они вас встречали? Как они реагировали? Ну, якщо мова йде про концерт Дніпропетровський, джазовий концерт, то ми зробили таким чином. Кожен концерт, який відбувається зараз, він має благодійну складову, щось збираються кошти, чи запрошуються військові поранені на концерти. І в Дніпропетровську один меценат, він просто купив квітки військовим офіцерам, їх родинам, і вони просто два ряди заповнили, от якраз з зони АТО приїхали військові, там, по-моєму, 150 кілометрів до фронту. От, а інша річ, що я взагалі виступав, був в Дебальцево, і таким чином, що це була територія відвоювана українською армією, але коли я туди приїхав, якраз почувався контрнаступ почався, оце ці всі обстріли почалися, і військові наші сказали, що їм, ну, це видно, що їм необхідна наша увага, наша допомога, наша підтримка. Якраз вона і відбувається, і якраз оце їм надає сил, це їм надає натхнення, це їм надає можливості, мужності.
тримати ці фронти і мотивацію. Мотивацію, в принципі, це ми з вами, ми, українці, цю лінію фронту і тримаємо, от на якій вона зараз зупинилася. Тільки ми. І це є, в принципі, наше здобуття, наш сильний момент, що саме українці ведуть, ми всі українці, ми ведемо цю війну переможно. Я вважаю, що ми перемагаємо, тому що у нас мотивація світла. От, і цей мотив, він важливий. І мені таку річ сказали військові, коли приходить гуманітарна допомога, і там приходять, наприклад, ліки, харчування, одяг, зброя, і приходять листи і малюнки від дітей. І найбільшим попитом є оці малюнки від дітей. Відразу солдати беруть ці маленькі аркуші, і вони з собою в кишеньку, і вони йдуть в бій саме з цими малюнками. Тому що оце є мотивація, тому що вони стоять за майбутнє України. Діти, мої діти, однокласники моїх дітей, вони пишуть листи на фронт, щирі, і ми ж перемагаємо завжди, здобуваємо великі речі духом, силою духа, і вони мусять бути мотивовані. І ще повстають питання, звучать такі голоси, йдуть важкі часи, війна, не треба співати, не треба робити концерти, не треба робити події. Події, самі солдати кажуть, що нам потрібен тил, нам потрібен світлий тил, нам потрібна країна, в яку ми хочемо повернутися, нам потрібна країна, за яку ми боремось. І нам не треба якісь, люди, які посипають там голову попілом і постійно там страждають і сумують. Просто все одно, я думаю, нам ця війна пройде, ми сподіваємося, що швидко пройде, і нам треба вже на перспективу мислити, думати. А творчість, пісня, вона, я думаю, це вона створює майбутнє. Ми даємо цей посил емоційний, і відповідно цьому емоційному посилу потім вже будується майбутня та країна, про яку ми мріємо. І вона обов'язково буде прекрасна. Спасибо вам большое за ваш визит, за ваши ответы. Мы очень благодарны, что вы пришли в нашу студию. Желаем вам успешных концертов, как можно больше хорошей, красивой музыки отнести людям, которые в ней нуждаются. Еще раз напомню, в этой студии был известный украинский исполнитель, певец Олег Скрипка. Вы смотрели интервью дня на Первом городском. Оставайтесь с нами. Спасибо.